Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам. Ми знаємо, уж 29 июня 1945 года був заключений міжнародний договор про Закарпатську Україну, Подкарпатську Русь. Чому цей юбілей обстався замовчений у нас? Після війни, десь рівно через місяць, победителю у війні Сталінові було предложено вернути Чехословакії і частину Подкарпатську Русь згідно домовленості до війни, бо совєтське правительство обіцяло правительству Чехословакії, що після війни вся територія Чехословакії буде повернута і встановлена. Но коли Четвертий Український фронт перейшов Карпати і прийшов на Подкарпатську Русь, сюди прийшла і чехословацька адміністрація, то совєтчики, думаємо, що то були і тогдашні розвідслужби, і Хрущов туди був, совєтчик Сталіновий, казав, що давайте ми вже територію Подкарпатської Руси чехам не вернемо, ми її приєднаємо. І для того, щоб зробити, що не анексія пройшла, а люди самі хотіли, то 26 ноября 1944 року у Мукачеві большевики і Красна Армія організували так називаємий перший і останній з'їзд народних комітетів. Він був організований з числа партизан, з числа активістів і інтелігенції, і навіть духовенства. Но сам перший з'їзд, він мав в якійсь мірі щось добре. Но маніфест для нього, документ ісходний, був написаний у Москві. Там було написано, що ніде не перебуваюча територія Подкарпатської Руси з часів Київської Русі, ніде не була в тому ділі, вдруг сказано було, що Подкарпатська Русь воз'єднується свою матір'ю Україну. Це не соответствувало ні історії, ні другим документам. Но там не можна було говорити, проголосували. Но зробили одну помилку організатори того першого з'їзду. Вони не допустили адміністрацію Чехословакської у Мукачево, бо придумали, що це територія воєнних дій, і туди не можна нікому ходити. Но, однак, це послужило проти них, бо по міжнародному праву на території, де йдуть воєнні дії, ніякі референдуми, ніякі рішення не будуть законні, бо там не є демократії, там управляє воєнна адміністрація. Тому, хоч був файно організований перший з'їзд народних комітетів з інтересним маніфестом, русини його назвали маніфест, тобто обіцяють много грошей, але він оказався юридично несостоятельний, і це розумів Сталін. А коли закінчила війна, тобто через півроку потребувалося вирішувати європейські границі класти, так називаємо післявоєнне переустройство Європи. І оскільки Сталін уже по підказці доброжелателів рішив Подкарпатську Русь уже не вертати Чехословакії, а ще й пригрозив чехам, може будете много говорити і обіжатися, та ще вас судити заберемо. То чехи бідні предали нас, і 29 июня 1945 року Москва організувала міжнародний договор, треба пам'ятати, між Чехословакією і СССР, договор про Закарпатську Україну. Но удивительно, що юристи тоді, формуя тот договор, уписали то, що возможно було. І хоча називається договор про Закарпатську Україну, но там написано про Закарпатську Україну, яка, согласно міжнародного договору про Сен-Жермені, являється автономна єдиниця, яка вийшла свободно у состав Чехословакії і як республіка, як автономна єдиниця прибувала такою до моменту заключення договору. Тобто приєднувалася до Совєтського Союзу не територія, не провінція, як ото дуже увіряв один канадський
русин професор, а автономна єдиниця. Національна республіка Русино-Подкарпатська Русь. Да, договором її змінили на Закарпатську Україну, але в договорі зафіксована її юридична назва Подкарпатська Русь. Іменно тот договор був заключений, але що інтересно, на заключенні того договору були присутні і чехи, і словаки. І навіть на словацькому язикові був один написаний англійський, словацький і українська мова, або русский язик. Но русинов самих не було. Нікого з представників русинов не було. Хоча б парочку делегатів, депутатів, представителів. Ні. Мало того, уже НКВД к тому часу вже готовило убійство і Августина Волошина, який був прем'єр-міністром Подкарпатської Руси, і, як утверждають історики, що нібито був Сойм Подкарпатської Руси, який, вроді би, проголосив Карпатську Україну, але ніхто ці заявлення юридично не визнавав, як і ми, русини, то не визнаємо. Но Августин Волошин міг бути учасником того договору, міг бути і перший прем'єр-міністр Подкарпатської Руси Андрій Броді. Но його НКВДисти будуть судити, вдумайтеся, русина Подкарпатської Русі, гражданини Чехословакії, Совєтський суд тоді судив його по законам Російської Федерації. Гражданина Чехословакії, і тому були уничтожені усі ті важні представники русинського народу, естественно, около 80 тисяч русинської інтелігенції, учителів, священників і просто активістів були відправлені на перевоспитання у совєтські концлагеря. Тому на тому міжнародному договорі нас представляли красні чехи і красні словаки. Но вони не були представники. Дай по Конституції Чехословакії ні Чехія, ні Словакія не мали представительства і права говорити від імені Подкарпатської Руси, бо вона з ноября 1938 року вже була автономна національна республіка, яка мала своє гражданство і язик, свою державну культуру, і правительство, і тільки вона одна, і її представники могли приймати рішення о судьбах Подкарпатської Руси. Но такого не стало. Договор підписали. Договор. І утвердили парламенти, хоча в Чехії парламент тоді був незаконний, але все одно. Но, однако, коли став вопрос по обміні ратифікаційних грамот, тоді вступає в силу юридичний договор, то мало бути або 31 января 1946 року, або вже 1 февраля. Так, комуністи України об'явили сразу тоді Сталіну, що якщо цей договор вступить у силу, то вже нічим не може буде змінити статус Подкарпатської Русі як республіки, і тоді предложили Сталіну за тиждень до вступлення цього договору в юридичну силу провести анексію цієї території, ввести законодавство Радянської Української Республіки і замість Республіки Подкарпатська Русь образувати Закарпатську область, тобто маленьку адміністративну територію Радянської соціалістичної України. Ми на сайтах наших ці документи виставили. І там було написано, що іменно документ про встановлення Закарпатської області – це документ рішення президії Української Радянської Соціалістичної Республіки фактично відмінило закон міжнародний договор. Від президія Верховної Ради не той орган, який може відміняти міжнародний договор. На сьогоднішній день Чехословакія як держава не существує. Радянський Союз не существує. Цей договор
повис у воздухові. От почому на ваш вопрос відповідаємо, чому його замовчали. Бо не знають, що з ним робити. Якщо визнати його, тоді по законам декомунізації він незаконний і порушення права русинов. Якщо його визнати і ввести рішенням обласної Верховної Ради у число законів, які Україна признає законні, тоді треба не говорити, що русини сепаратисти або вороги, просто признати за русинами право, тим більше русини з любов'ю проголосували за создання нової держави України, котрої, підкреслю, ніколи раніше юридично України як держави не существувало. І як би не писали нині історики, тисячолітня історія, все це таке на їхній совісті. І русини оказалися государство, образуючим народом нової держави України. Звісно, понадіялися ми і наші люди, що Україна стане друга Чехословакія. А ведь така могла бути можливість. Якось ми були автономні у Чехословакії, так ми могли бути і тут такими. Даже якщо б по якимось многим проблемам, а теперішні суєта, війни, і не є можливості реалізувати автономний статус, але можна було хоча б признати русинов як народ, дати їм право на їх язик, культуру, дати їм школи, а не переслідувати всякий, хто спомине, що він русин, сепаратист. А русини офіційно мнення української держави, що русини – це проект Кремля. Да Кремль не знає і 5 копійок про русинов. Ні історії не знає, ні культури, ні язика, ніч. І смішно такое говорити про нас. Ясно, той договор, у той час по інтернету пройшло питання одного нашого брата Михаїла, а чому нас не поздоровили? А як нас могли поздоровити, якщо закон Україною не визнаний, договор не визнаний, не введений в число Україною признаних? А раз так, то цей договор не є юридичний. А як вітати так наших людей русинов цим договором? Впрочем, ми самі, вспоминаючи цей договор, починаємо розуміти, що той договор, хоча був незаконний, але в ньому проявилася вся проблема післявоєнного устройства Європи. Ведь і тоді чехи, і словаки не виступили у защиту нашу. І пройшло 30 років, і донині ні чехи, ні словаки не спом'янули про своїх сограждан Чехословакії. Мало того, коли їх і просили то робити, вони казали, ми не можемо вмішувати у діла другої держави України. Но недавно замітили ми по Чехії і по Словакії повністю появило прапорів Тибета. Тибет, як відомо, требує незалежності від Китаю. Тобто там є чистий сепаратизм. І Чехія, і Словакія наповнені тибетськими прапорами. Депутати парламентів Чехії і Словакії об'єднувалися у депутатські групи за підтримку прав і свобод Тибета. І не думають вони, що не вмішуються в діла Китаю, а Китай – серйозний міжнародний ігрок, намного сильніший, ніж Україна. І тут вони не бояться. А рядом Закарпаття. Ніхто не потребує нам щось давати. Нам не треба ні грошей, просто спом'янути, хоча б просто спом'янути, що да, подкарпатські русини були гражданами Чехословакії, і шкода, що їх права поки не визнані. Тим більше, що ні один русин, а ми то говоримо авторитетно, крім якихось там заяв провокаторів, не є сепаратистом. Ніхто з русинів, в тому числі і я, і другий, ніколи не планували виходити з України, тому що нікуди виходити. Європа нас не прийме і не думать про то. А якщо се вернути туди другорядними не хочемо. Ми просто виділи, що краще добитися своїх прав в рамках цієї держави, де вже 2 покоління наші виросли, де вже наші діти ізучили поряд з русинським язиком українську мову. А значить, ювілей 75 років наводить на нас такі думки.
русини мудрий народ. Цей договор колись буде денонсований. Цей договор не зіграв велику роль, тому що ми 1 грудня 1991 року проголосували на референдумі за Україну. Этим референдумом там було написано 92% за створення нової держави України незалежної і 78% за спеціальну самоврядну територію Закарпаття в складі України. І цим єдиним поки на сьогоднішній день актом юридичним ми рахуємося у юридичному полі України. Правда, чому Україна цілий референдум не признала не лише першу частину, і другу, це питання українським юристам і питання другої передачі. Але у будь-якому випадку ми проголосували за Україну і не вважаємо, що ми це просчитали. Не передбачались ми, що такі будуть репресії проти нас. Але ми рахуємо, що в'єдно з українцями ми создали нову державу, де ми, русини, государствообразуючий народ, який має право повністю на всі права. І як національна меншина у рамках України, і як більшість у області пользуватися всіми правами хоча б в рамках української красивої, розумної, доброї Конституції, але яка на нас це не розпространяє по чомусь, або законодавство про національні меншини доброї, красивої, але для нас це не розпространяє, не говоря про те, що Україна підписала міжнародні договори про права національних меншин, Європейську хартію і другі міжнародні договори. Віримо, що і надалі русини будуть розумні. І як би нам спеціальні служби не клеїли сепаратизм, ні в суді ніч не доказали, ніде не мають ані одного доказу, що у краю, у Закарпаттю є сепаратизм, ми зато довольні і радісні, що нам ліпили сепаратизм, до якого ми відношення не маємо. І колись, думаю, дійсно подлинний демократичний суд дасть оцінку і нинішнім заявам антирусинів, ну і тим людям, котрі замовчали міжнародний договор про Закарпатську Україну, ім'я котрого Подкарпатська Русь. А це можуть недоброжелателі скоснуватися із договор із неблагими намірами? Ми думаємо, що в будущому може така ситуація возникнути, що захотять якісь люди, навіть враги русинов, використовувати цей договор від імені русинов, щось заявляти, а тепер такися приклеюють до русинського движення і в своїх намірах використати. Зато ми до того часу, як ті злі люди будуть то робити, ми всіх предупредили, усіх розтолкували, як це відносимо до цього міжнародного договору, щоб у той момент, коли така опасність возникне, щоб ми вже мали готову відповідь і знали, як діяти. На цьому завершуємо передачу «Живий русинський язик». Будьте здорові! І з Богом святим!